Перший Рубікон це було, коли намагання було знову ж таки під Жовтневим розігнати Майдан. В першій годині ночі я побачив, що йдуть заворушення. В другій годині ночі я вже почав збиратися. В третій годині ночі я вже зібрався вже з каскою, ну, гірськолижною, бо я так трошки туристувати, лижник. Взяв всі речі, і я був готовий вже їхати і, ну, так само стояти, боронити Майдан. Так само відбувалося і інші рази. Ось знову такий вже надзвичайно такий основний, ну, період от загострення. Це була безпосередньо, коли розпочалися події на Грушевського, от, і була, мабуть, смерть Сергія Нігояна. От коли я приїжджав на Майдан, якось вийшло так, що я з ним, ну, перекинувся декількома словами. От. І він мені запам'ятався своєю от щирістю, такою от добротою людською. І коли на наступний день я побачив, що, ну, він загинув, то я зрозумів, що це все. Це, ну, далі так не може бути. І не можна, не, ну, будемо сидіти, ми втратимо просто, ну, свою країну і будь-який шанс. Тобто, в будь-якому випадку краще тоді спробувати, незалежно від того, чи тебе там будуть переслідувати після того, чи ні, але ти маєш, ну, боронити своє право жити вільним.